Всім доброго дня! На цьому відео я покажу огляд інвертора, сонячного гібридного інвертора. Буде проведено дуже багато тестів різноманітних по перевантаженню, по температурним режимам. Встановив температурні датчики всередину, проконтролюємо температуру, роботу з генератора показав, параметри заряду також побачимо. І загалом дуже багато тестів. Кого цікавить такий інвертор гібридний чи якийсь схожий, подивіться це відео, побачите багато корисного для себе. Відео довге, але загалом, якщо ви цікавитесь цією темою і інверторами такого плану, то рекомендую подивитися. І всі ці інвертори, вони приблизно схожі і по менюшці, і по параметрам. І тому, якщо подивитесь, візьмете за основу інформацію з цього відео, можете її перенести на інший інвертор, все буде приблизно схожим. Тому приємного перегляду. І ще одне відео відразу випущу конкретно по параметрам. По огляду цієї інструкції всі параметри розберу, покажу. Сьогодні на огляді інвертор. Сонячний гібридний інвертор, він же джерело безперебійного живлення від компанії PowerMer. Потужність номінальна вказана 3000 Вт. 24-вольтова версія, є Wi-Fi модуль в комплекті. Зараз зважу з коробкою і без коробки окремо. Разом з коробкою 5,9 кг. Вага без коробки 4957 грам. Інвертор підключений вже до акумулятора. Підключається він двома дротами. 25 квадрат зробив два дроти такі. Бачимо у нього плюс-мінус. Підключається до акумулятора залізофосфатного. 8 комірок, 280 Ах. Це ЄВА виробник. І BMS G-Kong на 200 А номінальний струм і 350 короткочасний до 2 хвилин. Сьогодні подивимось більш детально саме про цей інвертор. Його моделька бачимо. 3000 Вт заявлена потужність номінальна і 3200 вольт-ампер. 24 вольти постійна напруга і 125 А струм. 25 на 24 вольти буде 3000 Вт. DC output напруга на виході, для заряду батареї там можна регулювати, але так вказано 27 вольт. Сонячний вхід заявлений максимальний 450 вольт постійного струму. І MPPT Voltage Range від 90 до 430 вольт. Діапазон напруги саме для MPPT контролера. Максимальний струм заряду від сонця 80 А. Але це мається на увазі не по струм 80 А, не по цьому входу, а саме вже після перетворення через MPPT контролер для заряду батареї. Струм тут 80 А. Так, ще раз повторюсь, тут 24 вольти батарея, є 12-вольтова така версія ж інверторів і 48 вольт. 24 це для 3000 Вт потужності, а якщо 48-вольтова версія інвертора, то там 5 кВт, може бути 6, 10 і більше. По клемах. Значить, вхід від 220 вольт, фаза 0 і вихід фаза 0. 0 тут сквозний, він з'єднаний між собою. Я підключу до акумулятора, від акумулятора включу його і прозвоню, покажу, що 0 буде той самий. Заземлення під'єднується на корпус. Тут на цю клему нічого не під'єднано. Два вентилятори знаходяться з цього боку і закриті таким захисним кожухом. Це для проходження повітря. Повітря бере з цієї сторони, тут знаходиться фільтр. З цієї сторони і з цієї такий самий аналогічний. Продуває через весь корпус, протягує цими вентиляторами через оцю пластикову обмежуючу штуку і видуває гаряче повітря на цю сторону. Вентилятори досить шумні. Може спробую якось змінити систему охолодження, чи додати вентилятори, чи зменшити напругу на них. Підключаються вони по 3 проводах. Там третій провод або йде сигнальний для керування швидкістю вентиляторів обертами, або для зворотнього зв'язку показує, які саме оберти. Стосовно порядку підключення, якщо підключати до інвертора напругу від акумулятора, може бути іскра. Вона не може бути, а вона буде досить велика. Тому я у BMS в меню відключаю Discharge. І значить, акумулятор у нас не видає напругу на BMS, можна і Discharge вимкнути. Підключаю, немає ніякої іскри взагалі. І тоді вже вмикаю і Charge, і Discharge. І BMS подає живлення на
інвертор. Встановлений запобіжник на 200 А. Можна по мінусу встановити або по плюсу, де вам зручніше. І можна десь на 150 А встановити. Якщо не плануєте більше 3 кВт навантажувати, то в принципі 150 А вистачить. Значить, я включив БМС-ку, подав напругу на сам безперебійник, інвертор. Споживання зараз немає, бо він вимкнутий кнопкою, включаю його. Чуємо, як працюють вентилятори. Після включення вони працюють десь секунд 30 до хвилини і потім вимикаються, якщо немає навантаження або немає заряду. Струм споживання 1,3 А, потужність 35 Вт. Це разом з вентиляторами. Коли вентилятори вимкнуться, то споживання зменшиться. 30 Вт споживання зараз, 25. Акумулятор повністю заряджений був, 98%. Ну, там може трохи неточно відображатись рівень заряду. Зараз працює від акумуляторів і хочу показати, що 0 сквозний у нього. Бачимо, опору немає, 0 Ом. Ось так виглядає дисплей. Відображається зараз напруга на виході 230 вольт. На вході немає напруги. Показані батареї, що заряд повний. І інвертор перетворює з постійного струму в змінний і йде на вихід живлення. Навантаження – це умовна така шкала до 100%, і є, більш точніше, можна подивитись споживання. Значить, по кнопкам Escape – вихід, типу відміна, Up і Down – це переміщення по меню, вверх-вниз або збільшення, зменшення налаштувань. І Enter – підтвердження, і для входу в меню також. Якщо затискуємо Enter надовго, то входимо в меню. Бачимо меню з параметрів 36. З головного меню, якщо переключаємо, це, напевно, версія прошивки показує. Далі бачимо напругу батарей. БМС-ка показує 26,8 вольт і там, в принципі, досить точно. Лот потужність у ватах, це на виході, напевно. У вольтамперах, у відсотках. Частота і по кругу. Якщо б була мережа, то ще б по черзі бачили напругу в мережі, частоту мережі, вхідної і так далі. Зараз дам навантаження, подивимось, як буде показувати на дисплеї. Значить, 1750 Вт. Дивимось тут. 71 ампер. Тут також 71. Потужність бачимо 1735 Вт і там 1,73 кВт. Дивимося синусоїду на виході. От підключений осцилограф до подовжувача. 50 Гц. Рівна, класна синусоїда. Зараз під навантаженням. Невеличкий скачок був. Відключаю. По амплітуді трохи. В принципі, не критично. По сонячному входу. По цьому входу, до якого підключаються сонячні панелі. Ще раз показана максимальна напруга сонячного входу 450 вольт постійного струму. І рекомендовано діапазон роботи від 90 до 430 вольт. Показаний приклад сонячних панелей, які можна взяти. Взято за основу 250 Вт потужність панелі, яка видає, скажімо так, напруга максимальної потужності 31 вольт, 8 ампер струм і напруга холостого ходу 37,7 вольт. Якщо беремо 4 панелі, з'єднуємо послідовно, то це у нас виходить 120 вольт напруга максимальної потужності. 4 панелі по 30 вольт. Якщо беремо 12 панелей по 30 вольт, то це у нас виходить там, скільки, 360 вольт, якби номінальна напруга, але напруга холостого ходу там уже буде більше. 12 на 37,7, зараз порахую. 12 панелей по 37,7 уже 452 вольта напруга холостого ходу. Трошки
трошки занадто. Якщо вони вказують 450 максимальне, ну, таке може і буде працювати, але напевно треба трохи меншу напругу. Це стосовно вибору сонячних панелей, приблизно як треба розраховувати, тому що низьковольтні панелі там на 12 вольт, 24, якщо візьмете там 2-3 штуки і паралельно ще захочете підключити, не будуть працювати. 90 вольт мінімум. Високовольтний вхід, він дає можливість використовувати кабелі нижчого перерізу. Підрозібрав трохи інвертор, бо все одно для проведення тестів треба контролювати температуру і треба було розбирати. Значить, охолоджується інвертор за допомогою двох таких вентиляторів. Це розмір 60 на 60 і товщина 25 мм. Хто може захоче придбати якісь менш шумні вентилятори. 12 вольт, 0,6 А. 6 ваттні. Схоже, що на підшипниках, точно не знаю, але так. Виконані досить якісно, але це, грубо кажучи, серверні вентилятори, які досить шумні. Не видувають на зовні повітря гаряче. Підключаються двома роз'ємами, бачимо. Роз'єми різні, типу, щоб, напевно, переплутати їх не можна було, або якась інша причина. Третій дріт – то контроль за обертами. Якщо, відповідно, вентилятор виключити, або подати на нього просто якесь зовнішнє живлення, інформація про оберти не буде потрапляти в роз'єм і видасть помилку. Тому, щоб зменшити швидкість, наприклад, треба щось подумати. Або подати живлення на нього зовнішнє, скажімо так, плюс-мінус, на червоний і чорний, а сигнальний, щоб лишився підключений і видавав якісь оберти, показував в платі. Модель вентилятора і назва, бачите, Super Sliant і модель. Давайте подивимося, що всередині, як виконаний інвертор. Плата керування, така серйозна штука, процесор на кучу лапок. Такий вже перепаяти самому буде досить складно, плюс прошивка на нього, це така нетипова схема, чисто їхня розробка. Ці плати, в принципі, мають продаватись окремо або замовити можна у виробника, у ПАВМР. Вставлений на спеціальний роз'єм, такий наче як в жорсткому диску ID. Можна його витягнути, цю плату, прикручений ще двома болтами. І доробка, яку відразу рекомендую зробити, це з ізолентою заклеїти цей пищалку, той динамік, щоб трохи зменшити його шум. Радіатори. Бачимо один довгий радіатор і два менших. На цьому меншому встановлені транзистори 8 штук. Я зараз спробую фотографію прикріпити, якщо зможу зробити фотографію саме цих транзисторів. На тому великому радіаторі встановлена діодна збірка якась, напевно. Отак має бути видно. Трансформатор один силовий, він такий, наче і великий, але в той же час не дуже. В принципі, інвертор 3 кВт тягне потужність, тому в мене немає сумнівів стосовно потужності. Все добре, наче. Але розміри такі, не дуже великі. Два дроселя і третій якийсь маленький, я не знаю. Значить, ці два дроселя нагріваються. Я на них встановив термодатчики. Один, другий. Ще встановив термодатчик на цей радіатор і на цей. І на трансформатор. Буду контролювати температуру нагрів. Зробив такий стенд невеличкий, щоб бачити всі температури по радіатору. Радіатор маленький, дросель великий, радіатор великий, трансформатор і дросель маленький. Всі температури буде видно. І можна буде оцінити ступінь нагріву, коли саме включаються вентилятори і так далі. На цьому великому радіаторі встановлено з цього боку 5 транзисторів і 4 далі. Вони всі однакові. Ще посередині там є діодна збірка якась.
Зараз спробую показати. Так має бути видно. Видно їхнє і маркування того діода, тої збірки маркування. Отак, наче видно. І там ще бачимо 4 транзистори встановлені з того боку. З цього боку інтерфейсна плата RS-232 для підключення Wi-Fi. Роз'єм звичайний Ethernet RJ45, але напряму Ethernet кабель сюди до роутера підключати не можна. Наскільки я розумію, він просто може вийти з ладу, ця плата. Там ще якийсь дросель або катушка. По входу може фільтр зібраний, LC-фільтр, напевно, так. Схожі конденсатори і катушка. Кнопка включення, 2 контакти. В цілому плата виглядає досить непогано. Всі дроселі знаходяться на таких текстолітових площадках, тому що вони нагріваються і треба захистити плату від нагріву. Ну і плюс, напевно, вони так виробляються відразу на цих площадках, воно йде як кріплення. Конденсатор високовольтний, фірму таку не знаю, Next. 470 мікрофарад 500 вольт, 500 вольт то добре. Трансформатор також на якійсь площадці встановлений. Під ним йдуть такі силові якби лінії. І оця силова схема розводки, бачимо, вона виражена в багатьох місцях. Всі площадки, вони продубльовані такими силовими лініями для великого струму. Тому виглядає так серйозно. Клеми для акумулятора такого плану. Начебто непогані. Ну, вони досить довгі. Дозволяють затиснути накінечник, який має довжину приблизно, ну, грубо кажучи, це 20 мм сюди можна накінечник вставити і, відповідно, струм мають передавати непогано. Ці клеми такі собі по якості. Можна замінити при бажанні. Стосовно нуля, вхідний 0 іде з цього боку на дорожку, а вихідний з цього. Наскільки я бачу, це та сама дорожка, яка проходить. Вона проходить до цієї катушки і йде далі. Бачимо, дзвониться доріжка без опору 0,3 Ома, ну, опір щупів. Тому я не бачу ніяких проблем з'єднати нульову шину, вхід і вихід, і підключити в щиток. Я спробую ще пізніше, як буду тестувати, 0 на навантаження, підключу відразу на цю клему. Подивимося, що вийде. Я думаю, буде все нормально. Плата керування, дисплей, виглядає таким чином. Всі роз'єми приклеєні на клею, не дає їм випасти помилково. І там, бачимо, приклеєний. І вентилятори були також приклеєні, я їх вже знімав, тому відклеїв роз'єм. Значить, після подачі живлення на інвертор включаються вентилятори, спочатку один і потім інший. Інвертор контролює, дивиться, що вентилятори працюють і, скажімо так, контроль вентиляторів проходить. Якщо все добре, ніяка помилка на екрані не засвічується. Якщо якогось вентилятора не буде присутня, то буде помилка 1, здається, що вентилятор має засор або пошкодження. Дивимося, це близько 30 секунд відбувається, зупиняється одночасно. Зараз замірю їхні оберти. Приблизно 5500 обертів. 5800, 5600, ну цей ближче до 6000 показує. Цей другий 5,5. Ну, треба розуміти, що це вентилятори досить продуктивні. З такою швидкістю
і встановити сюди якісь малооборотні, ну, можливо, якщо більшим діаметром, але знову ж таки в корпусі отвори зроблені під такого формату вентилятори. Тому зараз відключу один і подивимося, яка буде помилка. Лишив один вентилятор зараз. Інвертор відразу бачить, що одного вентилятора нема в системі, видає помилку 0,1. І така людина незадоволена, смайлик. На екрані горить також fault, червона лампочка, що є аварія. І в такому варіанті інвертор не видає на вихід 220. Бачимо, що немає напруги на виході. Зараз заміню вентилятор, цей відключу, а інший підключу. Замінив вентилятор. Цей він бачить, що запустився нормально, помилку не видає. А тут по іншому вентилятору бачимо помилка. Цікаво. Типу з цим одним ще він якось працює, видає 230 вольт на виході, помилка моргає, людина незадоволена, але працює. Тому хто хоче як мінімум трохи зменшити шум, лишайте один вентилятор, біпер відключається. Ну це так, шутка. О, взагалі перестав видавати помилку. Все одно, з одного вентилятора мало, тому що треба охолоджувати всі радіатори. Це не варіант з одним вентилятором. Повернув два вентилятори. Помилки немає, все нормально. Спробую зменшити оберти за рахунок підтормажування вентиляторів. Подивимось, чи видасть помилку. Ні, не видає помилку. Тому зменшити оберти теоретично можливо. Видав помилку, напевно, коли взагалі немає обертів. Бачимо, якщо хоч трохи є, там 1000 обертів, то не видає помилку. Якщо повністю зупиняє, видав помилку. І коли видав помилку, вже не можна його скинути, щоб він запустився. Потрібно перезавантажувати. Тому, як варіант, можна трохи зменшити оберти, якщо є можливість відрегулювати. Ну, але треба дивитися, щоб охолодження гарно працювало і все охолоджувалось. Інвертор має два власних датчика температури. Один на цьому радіаторі зверху встановлений і один, там бачимо, прикручений також до радіатора. Ну і, грубо кажучи, по цих радіаторах він контролює перегрів і включення вентиляторів. Вентилятори працюють відразу на максимальній швидкості. Немає якихось двох швидкостей, просто один запускається спочатку і потім інший. Не дуже гарна схема роботи з вентиляторами. Краще було б, щоб він регулював плавно оберти, менше навантаження, менші оберти вентиляторів і так далі. Але реалізовано так. Можна спробувати допрацювати схему. Грубо кажучи, встановити якийсь DC-DC понижаючий перетворювач і понизити напругу там, до 10 вольт, наприклад. Я, може, ще спробую змінити схему охолодження, понизити напругу і ще, може, додам два вентилятори як варіант. Якщо просто понизити напругу, то охолодження, напевно, буде гірше працювати. І можна взяти ще два вентилятори, наприклад, такого формату, також 60х60х25, і додати сюди. Вони тут, в принципі, стануть згорем пополам, має вистачити їм місця. І будуть додатково продувати по 10 вольт, якщо на них дати. Ці будуть продувати і вихідні будуть витягувати гаряче повітря назовні. Як варіант, або якийсь більший встановити, такий з наклоном, бо по висоті тут максимум 70 мм є місце. Сюди не можна буде встановити якусь там 120 мм, навіть 80 мм вже не стане по висоті. Тільки якщо його наклонити трошки під кутом. І це ж бачимо, він продуває в такий тунель, який закритий. Продуває. Ну, вірніше, ці вентилятори витягують через тунель, через всі радіатори, через трансформатори, дроселі. Гаряче повітря забирає і на вихід пропускає. Варіант можна спробувати не встановлювати ніякі додаткові вентилятори, просто зменшити
до 10 вольт заживлення на ці вентилятори існуючі, і може їх буде достатньо для охолодження. Треба подивитись, порівняти, яка буде температура під навантаженням з рідним охолодженням, і тоді вже щось змінювати, виходячи з тих температур, які були в оригінальному виконанні. Повернув вентилятори на рідне місце. І цей кожух закріпив. Він кріпиться такими пластиковими шпильками. Я їх зняв 2 штуки і зміг його завернути на один бік. Це його рідне, грубо кажучи, виконання. Лишаю 3 термодатчики тут свої і 2 на дроселях. На цьому не лишаю, він не гріється. І буду контролювати температуру під час розряду, заряду. Подивимося, як вона буде змінюватись. Закрив кришку назад. Якщо знімати цей кожух, потрібно розуміти, що гарантія буде пошкоджена і з одного боку, і з іншого. Можна спробувати якось її акуратно піддіти, але не факт, що це вдасться. Я не планую його відправляти в Китай, навіть якщо з ним щось станеться, а ви дивіться вже самі. Зараз хочу спробувати заряд від мережі, поки є напруга в мережі. Подивимось на струм заряду і спробуємо його відрегулювати. Чуємо, що запустилися обидва вентилятори. Вімкнувся байпас. Струм збільшується. У мене виставлений зараз 60 А струм заряду від мережі. Рівень заряду акумулятора 94% зараз, може навіть більше. БМС-ка показує 94%. Зараз покажу. Значить, БМС показує 70 А струм заряду, тут 62. БМС точніше показує, тому що БМС і кліщі, в принципі, майже однаково показують. Можна відкалібрувати більш точно, я не буду, мені то не принципово. Але цікаво, що на дисплеї 62 ампери, а фактично 70-71. Мене такий варіант влаштовує, в принципі 70 А для цих акумуляторів це ні про що. І, грубо кажучи, якщо 70 А струм, то за 4 години мають заряджатись повністю. 70 на 4, 280 А ці акумулятори можуть залитись за 4 години. Можливо 4,5, враховуючи, що в кінці заряду струм буде зменшуватись. По температурам дивимось. Значить, найбільше нагрівається великий радіатор і дросель маленький. 40 градусів і 34. Температури невеликі. Звісно, видно, що дросель нагрівається і продовжує нагрів свій. Нехай трошки позаряджається, скільки візьме заряду, бо акумулятор 95% заряд, 266 Ах. Рівень ємності, нехай 10-20 А зарядить, подивимося, як буде далі по температурам. Зараз відключив поки заряд, хочу подивитися, як проходить переключення з мережі на акумулятори. Зараз від акумуляторів включаю мережу. Перейшов на байпас, на мережу. Досить рівно, акуратно виглядає. Назад. Підключив знову зарядний пристрій. Хочу подивитись по споживанню із розетки. Бачимо, потужність зростає і струм відповідно також зростає. До 70 А доходить 1,7 кВт. І подивимось, скільки буде споживати із розетки по ваттметру. Тому що тут показує 1,72, а насправді подивимось. Це потужність він показує скоріш не та, яка з розетки споживається, а скільки в акумулятори саме закачується. Якщо взяти 70 на 27, то бачимо по БМС 1940 Вт. Якби він правильно рахував струм по входу в батарею, то і писав би споживання, то і писав би, що в акумулятор закачується 1940 Вт. Зараз подивимося, яке споживання з розетки. Бачимо тут 1,74 кВт, а споживання з розетки 2170. 10 А, косинус фі 0,96.
споживання по кліщам 10 А 10,2. Ну, в принципі, майже те саме, що і по ваттметру. Приблизно порахував коефіцієнт корисної дії на зарядці і вийшло близько 90%. Брав потужність на акумулятор 1950, ну тут 1955 на 2185 там приблизно. Ну, такі були цифри, коли я заміряв, і в мене вийшло 90% майже. Може бути погрішність у вимірюваннях і цей прибор, і тут БМС-ка може помилятись, тому, але приблизно 90%. 10% втрачаємо під час заряду акумулятора. Зарядка триває вже хвилин 10. Температури бачимо на великому радіаторі 51,3 градусів, а на дроселі маленькому 58. Це те, що має найбільшу температуру. За дросель я взагалі не переживаю. Радіатор великий 51 градус, в принципі, нічого критичного, тому все нормально. Бачимо, що 98% рівень заряду акумулятора, 274 Ах зараз. По напругам на комірках. Одна комірка, бачимо, 5-та виривається, 3,5,1 на ній напруга. І зараз проходить активне балансування 2 амперами. Із 6-ї у 8-му, 8-ма відстає. Але все одно напруги не дуже відрізняються, більш-менш нормально. Зараз подивимось, як буде підходити заряд до кінця. 70 А струм. Я не пам'ятаю, яку я напругу виставив для заряду верхню. Зараз подивимось, скільки буде. 3,55, здається, або 3,6 вольт. І явно напруга була виставлена більша. Зараз спрацює захист по БМС на 3,65. Я, напевно, тестував якийсь режим. І БМС-ка відключить на заряд акумулятор. Струм, бачимо, падає. Поки що БМС-ка не відключає. 8-ма комірка найменшу напругу має, але ніяких проблем. Так, напевно, виставлено на заряд 3,65 вольт, тому що якраз підходить. Бачимо, активно струм зменшується 27 А. Ну і цікаво, БМС поки не відключає, типу перезаряд не відбувся. Дуже маленька межа до перезаряду, 3,65 на грані. Комірки мають однакову ємність приблизно, тому ніяких проблем. Балансування справляється навіть в такому варіанті. Бачимо, як це все проходить, струм зменшується. Напруга 29,12 по БМС показує. І струм зменшується. Я думаю, в принципі, напевно, БМС не спрацює по захисту. Але треба виставити меншу напругу. Це, ну, так не має бути. Грубо кажучи, 3,55 бажано заряджати на одну комірку. І то буде нормально. Все. Заряд закінчився. Не БМС-ка відключила, а саме інвертор відключив заряд, тому що, напевно, побачив, що струм зменшився і порахував, що вже треба подавати флоутинг напругу плаваючу, яка менша від основної. Кінець заряду бачимо температури. Вентилятори вже відключились. Напевно, градусів 50 може по цьому радіатору, якщо орієнтуватись. Напруга зменшується. Зараз подивлюся, яка в мене виставлена floating voltage. Раз виникло питання по параметрам, я одночасно з цим відео опублікую відео з налаштуваннями, з коротким оглядом цієї інструкції, що тут є, як підключено і так далі. Показано, що можемо підключати сонячні панелі, мережу на вхід, акумулятор і споживачі. Це все я у відео розповідаю по цій інструкції. Давайте коротенько подивимось про параметри, тому що зараз треба з ними працювати. Вибирається пріоритет. USB – це пріоритет мережа спочатку, потім сонце, потім батареї. Другий пріоритет може бути сонце, мережа і батареї. Я виставив, здається, цей SUB, що спочатку сонце, потім мережа. Не підключено сонце у мене на вхід, значить відразу utility працюють, мережа, потім вже батареї. SBU сонце, батареї, мережа – це мало кому потрібний режим. Струм заряду максимальний, це і від сонця, і від мережі.
виставив параметр 80 А максимальний. AC Input UPS ставлю режим 170-280 вольт, найбільш який підходить. 90-280 вольт цей режим не підходить для нашої техніки, 90 вольт дуже мало. І в режимі UPS він швидше переходить на акумулятор і повертається 10 мілісекунд заявлений час, а в цьому режимі 20 мілісекунд. Акумулятор можемо вибрати AGM, режим користувача і Flooded. Це кислотні з рідким електролітом. А це AGM із гелеподібним електролітом. Я вибрав режим користувача, тому що мені треба вручну задати напруги для літій залізофосфата. Авторестарт включив після перевантаження. Авторестарт від перегріву по температурі не включав. Частота 50 Гц, напруга 230 за замовчуванням. Максимальний струм заряду від мережі. Важливий параметр. Вибрав 60 А. І бачимо, що коли 60 вибраний, фактично 70 становить. Можете обменшити, якщо у вас свинцевий акумулятор на 100 Ах, наприклад, виставляєте 10 А і буде заряджати за 10 годин акумулятор. Може трошки швидше, бо струм може бути фактично більший. Я ще цікаво спробую різні варіанти, подивимося, як буде обмежуватись струм заряду. Параметр повернення на мережу при режимі СБУ пріоритет. Цей пріоритет, який не треба використовувати. Тому і ці параметри, в принципі, вони не важливі. Я їх не виставляв, бо не буду ними користуватись. 16-й параметр пріоритет заряду, звідки буде братись струм для заряду акумуляторів. За замовчуванням встановлений режим SNU. І сонячна енергія, і мережа буде заряджати одночасно. Подивіться, які тут є варіанти заряду, виберіть для себе підходящий. В принципі, можна і цей лишити, якщо у вас немає сонячних панелей. Можна вибрати Qt перший режим також. Далі 18-й пункт аларм аварії включено. 19-й пункт повернення до головного дисплею, якщо ми якісь параметри змінюємо. За замовчуванням включено, що буде повертатись на головний дисплей. Можна відключити. Беклайт підсвітка включено, лишаю. Біпс, сигнал біпера включений, за замовчуванням лишаю. Перевантаження від батареї, 23 пункт. Якщо відбулось перевантаження в режимі живлення від батареї, щоб переходило на байпас. За замовчуванням відключено. Так і лишив, поки не чіпаю. Запис про помилки лишаю включеним. Так, значить, по параметрам основні такі для заряду по напрузі 26-27. Це напруга основної зарядки. Bulk режим. Constant voltage. Постійна напруга. Спочатку заряд відбувається постійним струмом, рівна пряма, і починає спадати струм. В цей момент напруга піднімається і доходить до якоїсь межі. І от ця межа напруги – це якраз оцей параметр Constant voltage, постійна напруга. Задаємо в 26-му пункті, це при ручному виборі батареї. Який треба задавати, яку напругу треба задавати. Для літій залізофосфата я, в принципі, задаю 3,55 вольт на комірку, можна 3,50. Рахується, що напруга повністю зарядженої комірки 3,65. 3,55 це більш такий лайтовий режим для акумулятора, і 3,50 також можна. Ємності ви втратите, може, там 1%, якщо вкажете 3,50 чи 3,55, а акумулятор буде трошки легше жити. Якщо задати 3,55, то відповідно напруга має бути 28,4 вольти у цій комірці. Для 8 комірок літій залізофосфата. Якщо літіон, рекомендують заряджати максимальна напруга 4,2, ну це перевіряйте по даташиту інформацію. Можна виставити 4,1 вольт. Також буде трошки лайтовіший режим для акумулятора. І це має бути тоді напруга 28,7 для 7 комірок послідовно з'єднаних. В цьому пункті 26. У мене був виставлений зараз, чому БМС-ка перезарядила. Ну, не перезарядила, а показувало, що майже дійшло до 3,65, але досить точно. Була виставлена напруга 29,2 вольти по 3,65 на кожну комірку. І, відповідно, БМС-ка не відключила, бо напруга трошки не дійшла до 3,65. Зараз виставив 28,4 для оцього параметра 26-го, так і лишаю поки. Floating voltage, 27 параметр, напруга буферного режиму. Це типу потрималася в цьому, напруга на цьому рівні 28,4 і потім спадає, йде буферний режим. І цей буферний режим виставляється в 27 параметрі.
Для цього флоутінг режиму я, в принципі, раджу виставляти близько 340 вольт. Дивіться даташити до своїх акумуляторів, технічне описання від виробника. Там може бути інша напруга. Так, в більшості випадків 340 це нормальний режим. 27,2 на 8 комірок виходить послідовно з'єднаних. Для літіона це приблизно 4,05-4,1 вольт. Я точно не знаю. Дивіться, знову ж таки, інформацію в даташитах, яку радять, може на форумах також. Це я приблизно так і собі думаю, що наче має бути нормальна напруга. Ну, можливо, 4,1 вольт для буферного режиму для літіона. Може це і 4 вольти, тому що там також заряджаємо до 4,2 і потім вона просяде в буферному режимі. Тому перевіряйте цю напругу по даташиту. Зараз уже в такому буферному режимі акумулятор хвилин 10-15. І бачимо, напруга потрошку зменшується по коміркам 3,44 і буде далі зменшуватись до цієї напруги, яку я виставив 27,2 вольта. Зараз 27,6 вольт. 29-й параметр Low DC Cutoff Voltage. Напруга для відключення акумулятору, коли має інвертор відключити акумулятор. Для літій залізофосфата мінімальна напруга рахується 2,5 вольт. Для літіона я точно не знаю, там може 3,2 вольта, я не знаю, подивіться по даташитам. І я виставляю в себе 2,8 вольт на одну комірку. Відповідно, 2,8 вольт на 8 комірок це 22,4 вольти. Напруга у 29 пункті. Чому я виставляю 2,8? 2,8, в принципі, там уже немає ємності нижче. Можна навіть 2,9 виставити і 3 вольта, нижче 3 вольт. Ну нехай 2,8. А в БМС я виставляю напругу 2,50-2,55. Ну, рахуємо 2,5 вольт. І, відповідно, інвертор має відключити на 2,8 вольт, а БМС ще не відключить, поки не впаде напруга до 2,5 вольт. Якщо ми виставимо однаково, 2,5 і тут, і 2,5 і в БМС, то у нас БМС може раніше відключити інвертор від акумулятора, ніж сам інвертор відключиться. Це недобрий режим роботи, так не бажано робити, тому що інвертор може вийти з ладу. Ми виставляємо більшу напругу трохи, а вже в БМС меншу. Може 2,6 БМС виставити, також буде нормально працювати. Battery Equalization, 30-й параметр, це вирівнювання акумулятора. Можна використовувати для десульфатації свинцевих акумуляторів або для більш кращого балансування комірок, коли не вистачає основної напруги заряду в булк режимі. Якщо у вас комірки занадто розійшлись по напрузі або просто мають ємність, яка досить відрізняється, то ця напруга, цей режим може допомогти. За замовчуванням він відключений і можна виставляти різні режими, інтервали включення, через який час вмикається і так далі. На цих графіках видно, яким саме чином він працює. Спочатку булк режим, піднімається напруга при постійному струмі, потім струм вже починає спадати, а напруга однакова. Режим абсорбації енергія накопилась і далі floating, плаваючий цей режим буферу. Проходить там 2 години, наприклад, і через 2 години раз в місяць або там раз в 2 тижні, скільки задамо, відбувається вирівнювання батареї. Той же режим десульфатації. Напруга підвищується до рівня, який більший за булк режим за звичайний. Це може бути для літіону, наприклад, для літій залізофосфата 3,65 вольт можемо задати. І там на 2-3 години включити його, щоб вирівнялась батарея більш ідеально, якщо це нам потрібно. Можемо використовувати цей режим. Я його відключив поки що, не буду використовувати, а якщо буде потреба, то включу. Пройшов деякий час цього вирівнювання батареї, і напруга повертається до буферного режиму, до флоутінг. Ось так він працює. Пройшло хвилин 10-15 після того, як основний булк заряд пройшов, і зараз режим флоутінг. Буферний режим. Температури бачимо досить великі, особливо дросель 84 градуси, радіатор великий 53 градуси, але вентилятори ще не включались жодного разу для цього режиму буфера. Напруга виставлена для буфера у мене 27,4 вольти, 27,2 вольти. Це по 3,4 вольти на комірку. Зараз показую, що
проходить заряд, ну от оцим саме буферним режимом floating заряд. І він його малює як заряд батареї. Напругу на батареї показує 27,8 вольт, по BMS також 27,84, досить точно. Напруга на комірках нормальна, рівна. Балансування не відбувається, ага, зараз відбувається, тому що напруга розбігу між комірками 0,01 вольт, зараз 0,007 вольт, тому не відбувається. Ну, нема ніяких проблем. Зараз напруга в буферному режимі просто впаде до 3,4 вольти і так буде підтримуватись в такому режимі. Пройшло, я не знаю, хвилин 20 може, і включились вентилятори, це в буферному режимі floating. Напруга акумулятора зараз подивимось, по BMS 27-32 вольти. Струм в батарею ніякий не віддає, значить просто включилися вентилятори для охолодження. Напевно, на радіаторі датчик показав, що треба остудити його трохи. І включились вентилятори відповідно на повні оберти для охолодження. І дросель трохи охолоджується маленький. Ну, такий от режим. Півгодини, грубо кажучи, вентилятори не включались в цьому буферному режимі, а зараз включились, напевно, на пару хвилин. Зараз подивимось, коли відключиться. Пройшло пару хвилин, вентилятори ще продовжують працювати. Напруга вже приближується до напруги floating, до 27,2 вольти, яку я виставив. Там уже 27,2 показує. Батарея відображається, наче як заряджається. Відімкнулись вентилятори. Бачимо заряд батареї. Начебто проходить, але струму ніякого немає. Тому не треба орієнтуватись на оцей індикатор. Charge горить, що горить індикатор Charge, означає, що заряд відбувся повністю батареї і режим піддержування. Тому можна орієнтуватись на цей індикатор. Коли моргає, значить відбувається заряд в активному режимі, в режимі накопичування. Світлодіод AC показує, що є мережа. Горить світлодіод. Значить, комірки опустились до таких напруг. Балансування не відбувається зараз, хоч і дисбаланс 0,016 вольт. Просто в налаштуваннях у мене вказано, що починати балансування від 3,45 вольт. Я не бачу резону балансувати при меншій напрузі. Може там 3,42 вольта, але ніяких 3,3 вольта там. Буде у вас просто дисбаланс. 3,45 нормально. Я зараз покажу налаштування, які в мене встановлені. 3,65 верхня межа по напрузі. І 2,5 вольти відключення повністю BMS-ки. Навантаження відключається на 2,65 вольт. Ось такі налаштування, може кому потрібно буде. Напруга по комірках, бачимо, майже однаково по 3,4 вольти. П'ята трошки менше. Можна було би включити балансування і напруга була б ідеальною, але не бачу в цьому потреби. І після того, як вентилятори попрацювали хвилини 3, такі у нас температури. Тут 40 градусів, тут 50 на трансформаторі. Дросель найгарячіший. Ну, в принципі, нічого критичного, але треба розраховувати, що інколи вентилятори можуть включатись от в такому режимі, щоб охолодити блок живлення і іншу електроніку. Пройшло ще хвилин 20, запустились вентилятори. Температура, напевно, виросла. По напругам бачимо 27,14 загальна напруга на акумуляторі. Заряд типу ще продовжується, показує, що заряджає в буферному режимі. Ну, напевно, так буде відбуватись постійно, хоча я не впевнений точно. Значить, періодично будуть включатись вентилятори на охолодження, навіть в такому буферному режимі на 2-3 хвилини для охолодження. І від цього, напевно, нікуди не дітись. Не дали повноцінно дотестувати систему, зникла мережа. Тому зараз отак. Іде розряд струмом 0,9 А, 25 Вт. Вентилятори вже не працюють, не охолоджують. Напруга
27,1. Працює від акумуляторів, мережі немає. По температурам бачимо такі температури. Я зараз почекаю деякий час і подивлюсь, чи в такому холостому режимі будуть включатись вентилятори. Значить, зараз працює від акумулятора інвертор. Хочу показати по нулю. Значить, це у нас вихід. 0. Немає напруги. Відносно заземлення міряю. Немає фази. Тут фаза у нас на виході. Чітка фаза. І на вході це також 0. І фази немає. Тому бачимо, є точне розділення фази і нуля. Зараз відімкну живлення із входу. І нуля не буде на вході. І заземлення, в принципі, також не буде. Так, відімкну. Значить, відносно заземлення міряю. І на нулю є напруга. І на фазі. На фазі більшу показує, але 0 також не чіткий. Тому якщо 0 приходить з мережі, то він так само і на вихід інвертора потрапляє. І відбувається занулення одної точки інвертора. Якщо, відповідно, якщо заживлюєте інвертор через вилку, слідкуйте, щоб фаза і 0 приходили правильно. Якщо змінити фазу і 0 на 0, подати фазу, так як вони з'єднані всередині між собою, то і на нульовому провіднику буде фаза. Якщо підключаєте до щитка напряму, то обов'язково також слідкуйте, щоб фази 0 були правильно. Якщо просто 1-0 підключаєте, то обов'язково на нульову клему підключайте. Півгодини інвертор працює від акумуляторів. Вентилятори ще не включались. 50 градусів бачимо, радіатор великий. І трансформатор 58, дросель 75. Такі температури величенькі, але вентилятори за півгодини ще не включились. Це, повторюю, що немає навантаження на інверторі, просто холостий хід. Корпус також відчувається, що нагрівається потроху. Може, там через годину такого холостого режиму він включить вентилятори на пару хвилин. Я не знаю, перевірю. Я змінив трошки підключення. 0 для виходу підключив із вхідного нуля. Типу 0 загальний. Цей взагалі не використовую. Всередині вони, грубо кажучи, через плату замкнуті між собою, тому багато хто питав, чи можна так 1-0. Грубо кажучи, підключаєте до свого щитка. Вхідна клема приходить з мережі від автомату, а фаза розходиться по споживачам, які вам потрібні по тим автоматам. І в таких схемах зазвичай 0 загальний, щоб не розділяти його по споживачам, а для всіх 1. І от у нас зараз виходить 1-0 для всіх споживачів, а фаза окремо. Відповідно, на заземленні міряю, що фаза на виході – це фаза, а 0 загальний – це 0, немає напруги ніякої. Ну і вхідної фази немає також. І буду всі послідуючі тести робити в такому вигляді. Навантаження, 0 для навантаження буде братись із входу 220 нуля. Значить, пройшло 38, грубо кажучи, 40 хвилин. Температура 50, 50, 55, 72. Вмикнулись вентилятори. Хоч і немає навантаження, але потроху корпус прогрівся. І на пару хвилин вентилятори включились, щоб продути його. Тому навіть в такому режимі без навантаження не можна розраховувати, що він буде абсолютно безшумний. І відповідно, якщо навантаження буде навіть 100-200 Вт, і вентилятори не будуть працювати, рано чи пізно вони включаться. Хоч на 1-2 хвилини, щоб продути ту температуру, яка всередині вже набралась. Такі от результати. Загалом вентилятори попрацювали 2 хвилини 30 секунд, і 30 секунд ще в началі я не зняв. І тому включились на 3 хвилини, щоб продути корпус. До таких температур опустилась температура. Ну, якось так. 40 хвилин не працювали вентилятори, на 30 секунд, на 3 хвилини включились. Без навантаження. Навантаження 100 Вт, 105. Подивимось, через скільки включаться вентилятори. Чутно трохи характерний високочастотний звук, як трансформатор працює на певній частоті. Ну, з відстані метр його майже не чутно.
Чекаємо, подивимося, які будуть температури і коли включаться вентилятори. Ще хочу показати, що телевізор споживає 117 вольт ампер. Якщо у ватах дивитись, то це 104 Вт, тому що косинус Фі в нього не одиниця, менше. І тому 116 вольт ампер. Якщо переховати коефіцієнт корисної дії з такими параметрами 125 Вт по батареї і 104-105 на виході, то виходить близько 83%. Ну, частина енергії втрачається на холостий хід перетворювача. Це логічно. Пройшло 33 хвилини і вентилятори включились для охолодження. Температура була близько 55 градусів. І на цьому також на трансформаторі 55. Але вмикаються вентилятори саме по радіаторам, великому і малому. Тут 50 градусів. Тільки тут є термодатчики встановлені. Тому навіть при навантаженні 100 Вт вентилятори періодично будуть включатись. 30 хвилин працює, 3 хвилини вентилятори, ну, якийсь такий режим. Треба на це розраховувати. Так, зараз вмикаю навантаження 500 Вт. Подивимося, чи вентилятори відразу спрацюють, чи з затримкою. Відразу. Синусоїда нормальна. Так, значить, навантаження 565 було, 610. І коефіцієнт корисної дії вийшов 92,6%. Непоганий показник. Відповідно, при потужності 500 Вт вентилятори працюють завжди, незалежно від температури. Температура така, але вмикаються вони в даному випадку не по температурі, а по потужності. Струм по входу 23,2 А, по БМС показує 23,1. Ну, досить точно, тому потужність тут по входу вважаю нормальною і не буду її перераховувати. 23,2, 23,1. Ну, деяка погрішність може бути, похибка. По синусоїді хочу показати, що є така невеличка зазубрина. Бачите, в цьому місці. Ну так, вона в цілому не критична, але трохи є. То вже я придираюсь. З навантаженням 560 Вт пропрацювало 12 хвилин. Температура низька, 30 градусів, 37 максимум на дроселі, тому з таким навантаженням температура рости точно не буде, але і вентилятори не відключаються. Просто завжди включені. Зараз відключу навантаження, подивимося, чи відразу вимкнуться вентилятори. Не відразу. Ще якийсь час будуть працювати, напевно. Хоча б температури дозволяють відразу вимкнути. Немає нічого перегрітого. Попрацювали 30 секунд і відімкнулись. Так, значить, включив навантаження 260 Вт. Вентилятори не обертаються взагалі. Значить, включаться вони лише по температурі. 40 градусів на радіатор великий і, напевно, десь на 55 включиться. Почекаю трохи, обнулю секундомір. Дивимось. Значить, вже 2 хвилини працює і почекаю. Включились вентилятори. 57 градусів на цьому, 50 на тому. Тут також 57 трансформатор. 26 хвилин пройшло, 28. Вентилятори працюють. Зараз хочу знайти ту межу, при якій вентилятори починають вмикатись. 186 Вт навантаження і додаю 260 Вт і вентилятори вже починають обертатись. А 250 ще не було. Ну, такі дані. По потужності. Там 183 Вт, тут 185. Є трохи похибка, але незначна. Так, пробую більше навантаження. Зараз 590 Вт і додаю ще 3130. І там 3130. Поки працює.
Цікаво, взагалі не горить ніяких позначок перевантаження. Коректно сприймає. 3,1 кВт. Струм від батареї 133 А. Досить точно показує. Є деяка похибка, але незначна. Значить, з батареї споживання 3450 Вт. На інверторі 3090, на ваттметрі цьому 3100. При такому споживанні коефіцієнт корисної дії 90%. По температурам бачимо малий радіатор 65 градусів. Досить велика температура. 67. Дросель малий в нормі, трансформатор в нормі, дросель великий також, радіатор великий також. Значить, основний перегрів іде на радіатор малий, 70 градусів вже. Інвертор поки що ніяких помилок не видає. Показує завантаженість 100%. Синусоїда рівна, проблем немає. По БМС 36 градусів температура мосфетів. Температура самих комірок 22 градуси і на клемах датчик 24,5 градуси. Струм 136 А. Температура продовжує активно рости. На малому радіаторі 81. Ну, хто б ще не казав, на таких температурах зменшувати оберти вентиляторів це нереально. Тому що якщо зменшить їх, то охолодження вже точно не справиться і температура перевалить за 100 градусів. Дуже активний ріст температури. 133 А, 134 струм. По коміркам бачимо 3,2 вольти. Напруга просіла під таким навантаженням, але тримає. На виході 3 кВт навантаження. 105%, 50 Гц, 230 вольт, 130 А тут, 134 тут, 133. Є деяка похибка. – 90 градусів температура. 7,5 хвилин. По температурі на виході з інвертора 40 градусів, 38, 39. Ну, температура на виході не дуже гаряче повітря, але все одно гаряче. Температура радіатора малого 93 градуси. Цікаво, при якій температурі спрацює захист. Чи взагалі спрацює. Пройшло загалом 10 хвилин. І цікаво, що напруга зменшилась на виході. Напевно, напруга зменшилась і потужність зменшилась. 2840 Вт. Напевно, інвертор зменшує напругу, щоб уникнути перевантаження. Температура бачимо 90 градусів. Ну, такий цікавий режим. Для запобігання перегріву, напевно, зменшує навантаження. Зараз знову 300. Напруга 228 вольт. Цікаво цей момент, коли він зменшить напругу на виході. Все бачимо, зменшив напругу 218 вольт. Приблизно 95 градусів на радіаторі і малому було. Ну, такий цікавий захист, що він все одно хоче працювати навіть з таким споживанням. Нормальний варіант. І коли температура впаде на радіаторі малому, він додасть напруги. Напруга вирівнялась.
Даю навантаження близько до номіналу 3 кВт і подивимося, як буде змінюватись температура. – 2970. Коефіцієнт корисної дії виходить 2960 на 3300, 90%. Споживання 2960 по цьому і там 2940. Майже співпадає. Розбіжність трохи є, але незначна. Пройшло 10 хвилин, навантаження 2970, 2960 Вт, температура 94 градуси, там 67, 64 і так далі. Тут 2,93 кВт показує навантаження. БМС-ка такі значення. Температура мосфетів 47 градусів. Все більш-менш в нормі. Так, пройшло 20 хвилин майже. 2970 Вт навантаження. Температура 96,5 градусів, 96. Інші менші температури. В цілому нормально. Нормально тримає інвертор 3000 Вт. Так, по температурі. Мосфети 50 градусів на БМС-ці. Температура на клемах 28 і температура самих комірок 26. В цілому тримає 3000 Вт навантаження, але звісно, що краще довго його не використовувати в такому навантаженні 3000 Вт, можливо 2800 буде непогано. Пройшло хвилини 3, вентилятори обдули радіатори і температура стала в норму. По БМС такі значення напруг, по комірках і взагалі по температурам. Мосфети 36 градусів. В цілому все нормально. Акумулятор зарядився. Бачимо такі напруги по комірках. Дисбаланс 0,007 вольт. Незначне відхилення. П'ята найменше, ну то не критично. Напруга 27-14 вольт. Інвертор тримає в цьому флотінг режимі в буфері. 27,1, 27,2 показує. У режимі буфера акумулятор вже десь 2 години. І все одно відбувається заряд, показує екранчик, що батарея заряджається. Тому треба розраховувати, що в буферному режимі завжди буде відображатись, що проходить заряд. Так, зараз хочу протестувати під навантаженням від мережі. Вмикаю споживача. І бачимо, від мережі також вентилятори починають обертатися. Навантаження 2,37. Додаю. Ну, все, вимкнувся. 3,7 кВт в режимі байпас не тримає. Ну, протримав секунд 5, напевно. Пройшло ще секунд 20 і сам відновив роботу, нічого не натискував. Перевірю, чи від 500 Вт в режимі байпасу буде спрацьовувати вентилятори. Спрацювали. Навантаження 570 Вт. Так, при навантаженні 550 Вт, робота від мережі 4 хвилини, вентилятори продовжують працювати. Значить, вентилятори спрацьовують в даному випадку лише по навантаженню. Температури мінімальні. Щоб працювали вентилятори, немає резону, але такий алгоритм видно заданий, що під навантаженням спрацьовує саме на навантаження більше, ніж 260 чи 280 Вт. Зараз перевірю запуск насосу свердловини 1400 Вт потужність від мережі. Без проблем запустив. Зараз включу фонове навантаження 1600 Вт і спробую ще запуск насосу додатково 1400 з пусковою потужністю до 3 кВт. Пропікав, що було для нього тяжко перевантаження, але запустив.
повторюю тест вже від батарей, запуск насосу, одного насосу 1400 Вт. Струм пусковий 98 А відобразив, але інколи під час запуску струм доходить до 120 А. Так, зараз тест даю навантаження фонове, режим від акумулятора. 1700 Вт і плюс додатково насос. Бачимо, піковий струм був 134 А, це на клещах. Там режим вимірювання піковий, не постійний. Перевантаження горить. Помилка. Але навантаження не відключає. Працює. Почекаємо. Струм 130 А зараз. Насос продовжує качати воду. Все, насос відключився. В інструкції до інвертора заявлено, що має тримати дві потужності номінальні, дві rated power на 5 секунд. Грубо кажучи, до 6 кВт. Перевіримо зараз від батареї акумулятора. Якщо буде тримати, то від байпаса так само буде тримати 5 секунд. Все одно перевантаження спрацює, що від батареї, що від байпасу. Так, включив фонове навантаження 1900 Вт і додаю до 6 кВт навантаження. 5400. В цілому 5500 Вт витримав. Недовго це було, з 5 секунд не було, може секунди 2-3, але витримав. Пусковий струм був 254, не пусковий, а робочий струм був 254 А. БМС-ка також витримала цей струм. Хоч і заявлений в неї номінальний 200 А, але до 2 хвилин може тримати 350 А. Тому такі результати. Більше по перевантаженню, вважаю, немає резону щось тестувати. Заявлені у інструкції різні режими перевантаження. Вказано, що 5 секунд має тримати більше 150% більше рівне і до двократного перевищення на 5 секунд. І 10 секунд має тримати від 110 до 150% навантаження. Ну, я думаю, що плюс-мінус буде тримати, але звісно, що такі тяжкі режими перевантаження краще часто не використовувати. Інколи це може бути для запуску насоса, а в постійному режимі з якогось там 100-го чи 200-го разу можуть і транзистори вилетіти. Підключив мережу і хочу протестувати різні струми від мережі заряду. Це 11 параметр. Зараз бачимо, струм доходить до 60 А. Давайте 40 А. Коли я натиснув кнопку, треба вийти в головне меню, щоб підтвердились зміни, бо так, якщо меню просто зникне, то зміни не підтвердяться. Треба повертатись в меню для фіксації змін. Ну і відповідно 40 А це не зовсім 40, а 47. Давайте 10 А підтверджую. Бачимо, струм не змінюється, поки не вийдемо в головне меню. Ну, 10 А вже точніше. 10,8 показує. Зараз перевірю кліщами. 10,4, 10,6, 10,4, там 11, ну, приблизно. Ще хочу показати такий режим. Якщо, наприклад, ми помилково виставили 3,5 вольт на відключення батареї, і під час заряду у нас відключить БМС акумулятор, то вона відключить його саме на заряд. Аналогічно, що ми в Control відключимо Charge режим, не повністю.
І як безперебійник не має видати ніякої помилки. Для нього це просто буде наче струм. От зараз бачимо. Спрацював захист, струм заряду просто дорівнює нулю, і безперебійник думає, що акумулятор вже просто зарядився. Перестав брати струм. Струм 0. Зараз напруга на акумуляторі більша, тому напруга так швидко не впаде до 27,2, але просто показую, що нічого критичного не відбулось, батарея відпала на заряд, не дала БМС перезарядити батарею, безперебійник також помилку ніяку не видав, все коректно, ніяких проблем. І мережа зникла. Провів тест, встиг. Якщо ваша БМС не вміє відключати лише на заряд, а повністю відключає і заряд, і розряд, то може інвертор і видасть помилку, тому що батарея зникне фізично, напруга зникне. Я не знаю, як інші БМС-ки там працюють, але от ЖК БМС відпрацьовує відмінно в цьому плані. Ще давайте проведемо тест з відвалом батареї. Наприклад, ми виставили неправильну напругу на розряд, і БМС-ка відключить раніше, ніж інвертор батареї. Charge вимикаю і вимикаю Discharge. Інвертор виключиться. Просто вимкнувся. Тепер включаю знову на Discharge. В даному випадку ніяких проблем. Подав з блока живлення лабораторного напряму плюс-мінус на БМС-ку, на вхід інвертора. Відключаю зараз Charge, Discharge. Інвертор зараз живиться лише від лабораторного блоку живлення. Можемо заодно подивитись його струм споживання, більш точніше, 11 А. І хочу перевірити, при якій мінімальній напрузі він почне видавати помилку і як буде градація по поділкам. Бачимо, одна поділка зникла акумулятора. Виставлений поріг для відключення 22,4 вольти в мене. Дві поділки зникло. Показує, що вже акумулятор розряджений. Струм не виростає, в принципі. 22,3 показує. І вимкнув вихід. Але продовжує. Все, взагалі вимкнувся. Цей вентилятор працює в самому лабораторному блоку живлення. Якщо в нас напруга піднялась, повернулась, подивимось, чи включиться самостійно. Не включається, треба його перевключати. Давайте заодно подивимось, як він буде від лабораторного блоку живлення запускатись з обмеженим струмом. Непогано, не такий великий струм. Все, тому коректно відпрацьовує, понижену напругу, відключається, не споживає струм зайвий. Ще залишився один тест разом з генератором, завів генератор, вмикаю інвертор в розетку. Показує, що проблема з мережею. Не подобається йому струм. Не подобається йому синусоїда з генератора. Це його синусоїда. Зараз покажу, яка у генератора. Ось така синусоїда. Частота 51 Гц. Інколи 50. Ну, не в частоті діла. Йому саме не подобається форма синусоїди, напевно. По напрузі там нормально. 230 вольт, 220, 230 вольт. Не подобається. Погано, дуже погано. Так все добре починалось. Підключив навантаження до генератора. Частота стала меншою, 49-50 Гц. Але йому все одно не подобається мережа. І
ніяк. Може, якщо якийсь фільтр поставити, який буде вирівнювати синусоїду, ну. У мене блок живлення FlatPack промисловий, то він без проблем працює з генератором з такою синусоїдою. Але ставити ще окремий блок живлення для заряду, коли цей має заряджати 60 ампером струм, то така справа. Трошки подумав і випадково знайшов, як можна обійти цю проблему. Заходимо в меню, вибираємо третій параметр. І у нас був режим APC, UPS. Повертаю його назад. Значить, режим UPS. Бачимо помилка мережі. В режиму UPS діапазон напруг менший. Вибираємо APL. Вийшли, підтвердило, бачить мережу, подав на вихід. Тут на виході вже, ой, яка негарна синусоїда. Але йому подобається і почав заряджати батарею. Ось так виглядає синусоїда напряму з генератора у розетці в будинку. Частота завищена, це я спеціально робив, коли даю навантаження, отут зараз 1,7 кВт, то частота просідає до 49-50 Гц, синусоїда більш-менш нормальна. Таким чином видає генератор синусоїду такого плану. Хочу ще показати, як мій безперебійник APC себе веде від генератора. Підключаю генератор йому на вхід. Не подобається. Які б я варіанти налаштування не вибирав, він не працює з генератором нормально. Тому я його зазвичай виключаю кнопкою і подаю йому на вхід напругу, і тоді він заряджає батареї струмом там 8 А. І паралельно включаю ще для заряду блок живлення FlatPack. І цей на 50 А заряджає від генератора взагалі без проблем. Розрядив батарею до 90%. Зараз спробую підключити генератор і щоб зарядило ці 10%, які розрядив. Так, підключив генератор, байпас включився. Напруга нерівна, змінюється. Струм зараз будемо бачити, який на заряд буде йти. Ну і при збільшенні струму, при збільшенні навантаженні напруга скаче дуже сильно. Струм потрошку збільшується. Я засікаю зараз 15-24. Скажімо так, чи зарядить і за який час. Струм заряду тримає 55 А тут і 62 на цьому екранчику від BMS-ки. Зарядило 1% за 4 хвилини. Ну, поки що нормально. Струм трохи обмежився, напевно, через напругу, але заряджає поки. Включив зараз насос свердловини, навантаження на генератор трохи збільшилось і напруга більш вирівнялась, скажімо так. І вже 70 А струм дає на заряд. Зараз свердловина докачає і, напевно, знову струм зменшиться. Так, все вірно. Свердловина накачала, струм зменшився до 60 А. Ну, висновок можна в моєму випадку якесь додаткове навантаження включати на пару кВт на генератор і йому буде більш подобатись тоді напруга. Це зараз підключив чайник на 1,7 кВт і також струм заряду виріс 71 А. Ну, у мене до генератора просто нічого не було підключено, але так якщо фонове якесь навантаження буде на пару кВт, то взагалі, напевно, без проблем буде заряджати такими струмами 70 А. Непогано. Продовжую. Підключив зараз, одночасно заряджаю свої літій-залізофосфатні акумулятори через FlatPack і тут струм заряду до 72 А доходить. Вже 95% рівень заряду. Час 15:35. Ну, грубо кажучи, 10 хвилин пройшло. Поки політ нормальний. Перевірив генератор, зараз на нього йде навантаження 3,3 кВт. Це цей інвертор і FlatPack заряджає. Рівень заряду вже 96%, час 15:39.
Струм починає зменшуватись, заряд підходить до кінця, напруга по коміркам виростає. Задано в мене на налаштуваннях напруга так, щоб по комірках було 3,55 вольт. Ну, приблизно до цієї напруги і підходить. Балансування навіть не включилось, тому що напруга розбіжності менше 0,01 вольта. Цікаво. Значить, пройшло 20 хвилин часу і, ну, не знаю, наскільки цей показник точний, 98%. Ну, нехай на 8% зарядило за 20 хвилин часу. А може і на 10, тяжко сказати. Інвертор перейшов у буферний режим заряду, підтримує напругу. В принципі, все. Від генератора тести вважаю завершеними. Більш-менш працювати може, не ідеально, але працює. Мої параметри виглядають наступним чином. Заходимо в меню. І по черзі перший параметр. Все. Споживання інвертора з розетки, коли вентилятори не працюють. 14-15 до 20 Вт доходить інколи. Споживання з розетки при працюючих вентиляторах 40, 45, 47 до 50 Вт. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Гарного дня!